присутнім. Насправді, дуже радий бачити так багато журналістів і засобів масової інформації. Це означає, що все ж таки Буковина не байдужа всім нашим громадянам міста Чернівці. Насправді, минулого разу в цій же самій залі ми зустрічалися і зустрічалися по такій дуже нехорошій причині. Нас покидав головний тренер Шищенко Сергій Юрійович разом з тренерським штабом. Сьогодні у нас набагато радісніша, так би мовити, зустріч. У нас сьогодні є новий головний тренер Ратій Олег Борисович і його помічник Слюсар Валентин Васильович, які в це міжсезоння прийняли, так би мовити, бразди правління команди в свої руки. Ну, звичайно, не вдалося уникнути, так як завжди в міжсезоння у нас вже традиційно дуже багато футболістів покидають команду. Но ми постаралися, так би мовити, компенсувати новими гравцями ці наші втрати. Наскільки вони будуть рівноцінні, ці заміни, це вже покаже час і гра. Також хотів би принагідно подякувати нашим партнерам, зокрема, Обнова Єврошоп. Саме завдяки них нам вдалося більш-менш повноцінно підготуватися до сезону. Ми поїхали на збори в Закарпаття. Тобто вони, в принципі, в потрібний момент підставили нам плече. Ну, на жаль, поки що не можу це сказати про нашу міську раду. Ви знаєте, що вже неодноразово вони вже пробували нам виділити кошти на допомогу, але, на жаль, поки що безрезультатно. Ну, сподіваємося все-таки, що, так би мовити, ми дійдемо логічного завершення. Робоча група, яка засідала, в якій були присутні всі депутати міської ради, був Олексій Павлович присутній. В принципі, на робочій групі всі були згодні з тим, що команда повинна існувати, команді потрібна допомога. Тому я сподіваюся, що недалеко на майбутнє все ж таки нам вийде отримати якусь допомогу фінансову від міста і також області. Ну, надалі що? Напевно, більше Олег Борисович розкаже про цих гравців, які в нас міжсезоння прийшли в команду, які в нас втрати, ви вже знаєте, які в нас підсилення. Тобто, передаю слово пану Олегу.